Всім привіт! Вітаємо на каналі GSM Forsage. І сьогодні ми розглянемо досить розповсюджену проблему акумуляторів – занижений рівень струму. Коли на вашому акумуляторі рівень струму знижений до мінімуму і підключити його за допомогою матриці стає неможливо, вам в нагоді стане плата для активації акумулятора від Mechanic BA27. Давайте розглянемо її поближче. Постачається плата в картонній коробці. Інтерфейс USB Type-C. Кабель відсутній. Дана плата підтримує моделі iPhone від 5 до 13 Pro Max, також Android більше 400 моделей. Підключаємо акумулятор на iPhone XS Max. Вмикаємо. Активація акумулятора відбувається за допомогою однієї кнопки під низом. Зверху знаходиться світодіодний дисплей, на якому знаходиться моніторинг току та напруги в режимі реального часу. Тим може бути підключено інтерфейс виведення таблиці показників, зарядка або підключення декількох інтерфейсів. З даною платою ви зможете активувати акумулятори більшості моделей смартфонів. За замовленням звертайтесь за посиланням під даним відео. Дякуємо за увагу! До нових зустрічей!